Вітаю, колеги-стрілки, а також ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю, а особливо пістолетом в даному випадку. Я сьогодні в тирі «Балістик» недалеко від Лобановського, за що їм подяка. Надали можливість постріляти з отакого цікавого зразка «Глок-45». І також хочу представити вам глушник для пістолетних калібрів, в даному випадку це 9 мм від компанії AF Tactical, наш вітчизняний виробник тут в Україні, в Києві. Розроблявся цей глушник по замовленню одного з спецпідрозділів бувших країн СНГ. Зразу скажу, це не Росія. Як бачите, доволі цікава конструкція і візуально виглядає на рівні світових брендів і виготовлена по спеціальній технології алюмініо-магнієвий сплав 70-75 або 60-82. Такий самий, як використовується в ресіверах всіх нами обожнюваних R15. Дуже легка конструкція, немає цього дисбалансу, коли ви працюєте, навіть при такій довжині. Комфортна стрільба, комфортна робота самого глушника. Вибачте, що буду показувати на вас такий дульний зріз, у глушника дульний зріз. Модель називається S34 Gen 2, друга генерація. Кожен глушник має свій серійний номер. Різьба ліва на стволі відкручується доволі швидко, а сам глушник розбирається праву сторону, тобто різьба на глушнику права. Якщо звернете увагу, то він має як задню частину, передню і також 6 камер. Основна камера розширювальна. На задній частині, де різьба дульна знаходиться, тут і встановлено так званий бустер для правильної роботи самого глушника. Тобто це підпружинена така частина, яка дозволяє працювати на пістолетах з коротким ходом ствола. Тому що ствол рухається, і тому треба компенсувати оцю дію глушника. Підпружинений бустер таким чином працює. Внутрішні камери починаються трохи далі, це основна частина. І всередині ми маємо ось такі сепаратори. На наступному можна побачити конструкцію. Конструкція сепараторів полігональна, вихрева, що дозволяє потокам правильно розподілятися всередині цих сепараторів. Таким чином гальмує витікання газів після пострілу. Камери між собою можна міняти в різних комбінаціях. Це на питання тим, хто скаже, якщо перша камера, наприклад, прогорить. Вони не прогорять довго. На цьому глушнику вже доволі багато було здійснено пострілів. Все нормально на даний момент. Ну і тим, хто полюбляє задавати питання, як його чистити, отак можете розібрати і почистити. Але настріл цих глушників доходив до того, що набивалось багато продуктів горіння пороху. І все одно глушники працюють без чистки по кілька тисяч пострілів.
Що можу сказати? Дуже приємно. Зараз ми знімемо кілька секцій, спробуємо. Ну, звук не дуже, я думаю, буде різнитись, але все-таки послухаємо і побачимо реакцію самої зброї з більш коротким глушником. Навіть після стрільби все прекрасно розкручується. Спеціальна мідна змазка, високотемпературна. А тут ліва різьба. Так, тут сюди. Ага. Все компактний. Так. 5 набоїв беремо. І поїхали. Коротили ми трохи сам глушник. Я зняв навушники для того, щоб перевірити комфортність стрільби в приміщенні. Чесно кажучи, дуже важкі попори і не дуже зрозуміло, я влучаю чи ні. Нижні попадали, а верхні якось трохи не зовсім зрозуміло. Я потім покажу, як прицільні видно над глушником. В принципі, інтуїтивно можна цілитись. Добре, але мало. По вухам не б'є, все нормально. Звичайно, трошки голосніше. Але учитуючи, що це приміщення, з таким коротким глушником комфортно. Я не чую ні дзвону, ніякого вуха, все нормально. Мало не забув сказати одну із головних родзинок цього глушника – технологія покриття алюмінієм-магнієвого сплаву. Покривається він керамікою, технологія холодного надування першого ступеня, 60 мікрон поверхневий шар покриття. Тому має доволі такий специфічний вигляд, дуже стійкий до механічних пошкоджень. А сам глушник розбирається. Ну, будуть писати, що роняю все. Глушники Angry Fish можуть бути виготовлені на будь-які пістолетні калібри, навіть на 22 LR, але варіанти з бустером в основному йдуть на європейську різьбу 13,5 крок 1 ліва, також американський варіант 1,2 на 28, але все це 9-мм версії S34 Gen 2 глушника. 100% буде запитання, що робити, в кого звичайний стволик, звичайний глок без різьби. На стволі новинка від виробника, я, чесно кажучи, на сайті в них навіть не бачив. Власники звичайних глоків, у яких немає різьби на стволі, в даному випадку 45-й глок, це 17-й глок. І виробник подумав про вас, коли ви придбаєте глушник від Angry Fish, подарунок йде ось такий адаптер-перехідник, який можна встановити на звичайний ствол. Яким чином це працює? Ви відносите свій стволик в майстерню будь-яку, яка має ліцензію на роботи із основними частинами зброї. Вони нарізають вам різьбу, на Loctite садиться адаптер на ствол таким чином, що адаптер таким чином виглядає у вас із затвору. І ви можете встановлювати на нього глушник і спокійно працювати. У випадку, коли глушник не потрібен, можна скрутити адаптер, і в комплекті йде така спеціальна захисна гайка різьби, яка накручується на ствол, і таким чином буде мати вигляд пістолет вже без різьби, яка виглядає із кожуху затвору. Поки що на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Всі ваші запитання ви можете писати під відео. Виробник буде читати ваші коментарі. Я думаю, будуть і самі відповідати. Якщо у вас виникнуть якісь запитання в плані того, щоб зробити більш розширені якісь тести з різними типами глушників, теж пишіть свої коментарі. Побажання. Я думаю, що представники від IF Tactical відреагують позитивно. І ще не один раз ми побачимо ці чудові вироби на моєму каналі. Традиційно підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал, ну і ваші пальці, і допомога, можливо, всі реквізити в описі під відео. Всім щасливо, до нових зустрічей, бувайте! Ну,
чим комфортно. Треба все-таки за глушниками бажано, щоб були високі прицільні. Це стандартні, здається, стандартні йдуть. У шкацілик, до речі, давай подивимося, як воно буде виглядати. Отже, зараз знову повернулись до повнорозмірного глушника без навушників. Пробуємо ще 5 пострілів.